Тема, про яку я буду говорити, називається «Визнавати провини». Для того, щоб перейти до цієї теми, я прочитаю один текст, дуже знайомий, і декілька слів, а тоді вже перейду до основної теми. Це записано в Євангелії від Івана, 1 розділ, 9 вірш і далі. Івана 1:9. «Был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был». И мир через него начал быть, и мир его не познал. Пришел к своим, и свои его не приняли, а тем, которые приняли его, верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими. Цей текст говорить про ціль приходу Ісуса Христа і взагалі про результати його приходу у перший раз на землю. Коли я роздумував над цим текстом, я задумався, що ж змінилося в стані людини після гріхопадіння, і для чого взагалі приходив Ісус Христос, основуючись на цьому текстові? І чому не всі стали дітьми Божими? Що стало на перепоні до цього? Взагалі, коли ми читаємо Біблію від початку, ми бачимо про те, що Бог, коли творив людину, Він дав їй дві, скажімо, деталі. Перше – це свою суть і образ. Коли написано про образ – використовується слово в оригіналі, яке зараз використовується для позначення фотографії – целем. Тобто Бог, коли робив людину, Він зробив її свого образу, давши їй подобу внутрішню і зовнішню. Що Бог дає людині ще? Бог дав людині частину свого маєтку, тобто землю, і сказав, розпоряджайся нею. Ми читаємо про те, що трапляється гріхопадіння. І що ж змінилося? Людина значно змінилася. Звичайно, змінилося тілесно, з'явилися хвороби, смерть. Але найбільше постраждало в цьому випадку її внутрішня духовна сутність. Гріх, недобрі бажання, які часто і значно переважають наші добрі бажання. Що цікаво, Бог не відібрав в людини права керувати землею. Бог залишив за нею це право. І ось проходить час, приходить Ісус Христос на землю, і в нього є ціль – відновити внутрішню суть людини. Тобто те, що було втрачене в людини, зв'язок з Богом, праведність, чистоту, відновити. І ми прочитали про світло, яке прийшло на землю. Ми в інших текстах Біблії, наприклад, в листі до Солунян, зустрічаємо два визначення. Люди, які в світлі, і діти світла. І в цьому тексті ми також зустрічаємося з поняттям дитини. І в мене виникло запитання, чому ж люди не всі стали дітьми Божими? Або з іншого боку, чи всі люди потрапили в область світла? І якщо ми задамо друге запитання, ми однозначно скажемо «да». Тому що ми читаємо, Ісус навіть дорікав людям, ви хотіли породіти короткий час при світлі Івана Хрестителя. Більше того, всі люди раділи при світлі Христа, приходили послухати і були цим дуже задоволені. Але чому ж тоді далеко не всі люди, які були при світлі Христа, чи при світлі Івана Хрестителя, чи, скажімо, в даний час чують Слово Боже, чому ж далеко не всі люди стають дітьми Божими, стають дітьми світла? Відповідь для себе знаходжу в одному простому понятті – визнавати провини. Для людини це дуже болючий процес. І написано, що коли світло прийшло в світ – люди більше полюбили темряву. Людям було дуже неприємно виходити з темряви на світло. Чому? Було видно їхню мерзотну внутрішність, огидну внутрішність. Коли ти в темряві, все нормально, ніхто не помічає, всі такі, і я такий, не більше того. Але коли приходиш перед Ісуса Христа для того, щоб стати Його дитям, або, наприклад, вже будучи дитям світла, тобто християнином, і коли ти знову ж таки згрішаєш, вчинюєш якісь недобрі вчинки чи слова говориш. Знову потрібно робити одне й те саме – визнавати провини. І це далеко неприємно. Я думаю, в кожного з нас з дитинства залишилися спогади, коли нас заставляли або підказували якось батьки – визнай провини. Чи це перед батьками, чи це перед чужими людьми. Але це завжди неприємно. Перед ким, звичайно, простіше? Ну, перед другом. Але особливо, коли ти знаєш, що простим пробач не обійдеться, потрібно буде чи щось відплатити, чи якісь буде покарання. Це дуже важко. Пам'ятаю, в школі був такий випадок.
В нас на уроці історії була система вчительки. Хто отримує 4 карточки за гарні відповіді, той отримує 12. Хто отримує 3 карточки, 9 балів за 12-бальну систему. Ну, звичайно, хто 2 карточки, вона просто забирала картки, і їх не можна вже було використати на наступний урок. І я пам'ятаю, що одного разу я вирішив схитрувати. Я отримав 3 картки і не хотів отримати 9, і в мене сусід по парті отримав ще одну картку. Кажу, ну слухай, дай мені свою картку, тобі вона все одно не пригодиться, а мені буде 12. Взяв в нього цю картку і пішов до вчительки, отримав 12. Вдома я розповів все, як було, як отримав 12, і що не зовсім це 12, а мало бути 9. І пам'ятаю, що мені мама сказала, обов'язково піди, розкажи вчительці і попроси вибачення. Я пам'ятаю, зараз оглядаючись, мені смішно, навіть, ну, як все просто якісь там карточки, пояснив вчительці ситуацію і попросив вибачення. Але наскільки неприємно в той час мені було говорити про цю провину, навіть дрібну. До чого я це розповідаю? Звичайно, цей крок дуже важливий. Коли роздумував, я для себе ще більше усвідомив, наскільки важливий цей крок. А з іншого боку, він настільки непростий і болючий. Настільки непросто визнати свої провини. Я хотів би сказати декілька слів про те, що заважає нам визнавати провини. Які варіанти в людини є, коли вона вчинює провину, окрім визнати. І ще декілька слів про те, чому варто визнавати провини. Отож, перше. Про те, що нам важко визнавати провини. Одного чоловіка, коли ми розповідали про Ісуса Христа, потрібно якось людину підвести до усвідомлення її гріховності. Питають, ну як, в тебе трапляється, що ти згрішаєш? Він каже, ну ти знаєш, помиляюсь іноді. Тобто людині навіть визнати, що вона інколи згрішає, хоча це факт абсолютно відомий для всіх, це реально важко. І що нам заважає? Перше, це гордість і небажання погано виглядати. Пам'ятаєте, коли Бог звертається до Адама і каже йому, Адам, де ти? Чому Адам не захотів вийти перед Бога? Дуже просте запитання. Я хочу чути ваші відповіді. Він знав, що він без нічого. Голий. Ви знаєте, оце відчуття глибоко засіло в нашій свідомості. І хоча, коли ми просимо пробачення, ми перед людьми стоїмо цілком одіті, в нормальній одежі, але коли ми кажемо про себе щось погане, ми подумки або свою репутацію показуємо з недоброго боку. Як нібито оголяємо себе. І від цього нам дуже неприємно. Інша причина, чого нам важко визнавати провини, ми бачимо інших. Всі так роблять. Чому я повинен визнавати провину? Ви знаєте, коли ми бачимо, що інші набагато краще роблять, легше визнавати. Ну, наприклад, побачив фотографію, що міліцейська машина в'їхала в паркан будівельного майданчика. А десь недавно пошкодив задню фару на автомобілі. І думаєш, ну я ще не такий поганий водій. Там за кермом був набагато гірший водій. І так само в будь-яких інших випадках. Коли ми бачимо, що люди чинять так само, як ми, або навіть гірше, нам набагато важче визнати свої провини. Чому я повинен це робити? І ще одне, я вже про це трошки говорив, страх перед покаранням. Звичайно, є випадки, за які ми просто можемо сказати «пробач», і нам пробачать. А є випадки, за які, можливо, наслідки будуть тривати роками. І постає питання, чи варто взагалі це робити? Чи не краще знайти якийсь інший вихід? І ось про ще інші виходи мій наступний пункт. Які інші виходи є в людини, коли вона вчиняє якесь правопорушення або якусь провину перед людьми чи перед Богом? Один з варіантів – це, наприклад, замаскуватися, приховати. Особливо, коли покарання велике, краще якось приховати. Я завжди думав, що фраза «іти як п'яний» і «їхати як п'яний» мають абсолютно однакове значення. Нещодавно я дізнався, що все-таки є трошки різниця між цими двома фразами. «Іти як п'яний» – це зрозуміло. Людина себе не керує, не тримається дороги, можливо, може впасти. Нещодавно я їхав за кермом, сидить поруч зі мною людина і каже, слухай, ти їдеш як п'яний. Кажу, ну начебто все нормально, ще знака не зачепив, все добре. Він каже, ні, ти не розумієш.
Ти зовсім не робиш ризикованих маневрів. Акуратно чекаєш для того, щоб зробити обгін. Навіть коли тобі потрібно повернути, ти не вискакуєш завчасно, ризикуючи зіткнутися з іншими машинами. І так зазвичай роблять люди, які трошки на підпитку. Тобто він сів за кермо, боїться будь-якого зіткнення з поліцією і для цього їде дуже-дуже акуратно, навіть акуратніше, аніж звичайний водій. Чому? Він зробив провину, і він хоче її замаскувати. Дуже простий приклад. Це один з варіантів, коли ми робимо провину. Наприклад, другий варіант, який може бути – відволіктися. Чому сьогодні настільки популярна індустрія розваг? Це стосується і онлайн, і офлайн розваг. Для чого це все було придумано? Для того, щоб людина змогла відволіктися від своїх провин, від думок про свою вину, від докорів сумління. Це все було не просто так зроблено. Жінка Річарда Вурмбранда, коли описує своє перебування в румунській тюрмі, це жінка румунського проповідника, вона каже: «Я часто в камері, споглядаючи на людей, які мене оточували, згадувала фразу свого чоловіка: "Пекло – це місто спогадів про гріхи". Каже, люди, які були довкола мене, вони нічим не могли відволіктися. У нас не було ні радіо, ні телебачення, ні хоча б навіть газет, щоб почитати новини. Про що думати? Залишалися лише спогади. І спогади в основному були надто неприємними. Ви знаєте, люди часто схильні відволікатися, поглинаючись все більше в різні якісь навіть неприємні речі. Основна ціль – відволіктися і забути про гріх, про вину. Але чи робить це стан людини кращим? Точно, що ні. Ні один з цих способів не дає людині можливості вирішити саму проблему гріха і провини. І ось є інший, третій варіант, що робити в цьому випадку. Біблія нам його підказує неоднозначно, прямо і часто. Визнати провини. І я хотів би зараз декілька думок сказати про те, що значить визнавати і для чого це робити. Як я вже говорив, часто виникає думка, навіщо робити? Є варіант заховати, є варіант відволіктися, забути про все. Але чому варто саме визнати? Що ж таке визнання? Я розповім один приклад про двох дітей. Це розповідав мій знайомий. Каже, два менших брати випили колу старшої сестри, поки вона була відсутня вдома. Вона про це дізналася, пожалілася батькові, батько приходить, каже, ви повинні в неї попросити вибачення. Ну, ці двоє хлопчиків підходять. Перший підходить, каже, сестричко, прости, будь ласка, я випив твою колу без твого відома. Другий підходить, каже, сестричко, пробач мені, я випив твою колу без твого відома, і за те, що я тобі сказав, це ти мені винна 10 гривень. Люди говорили про свій гріх. Називали свою провину і навіть вказували, що вони це зробили. Але в одного це було визнання, а в другого зовсім ні. Чому це настільки важливо? Визнання – це не просто сказати про гріх. Це не просто назвати, що я його є виконавець. Тому що люди по-різному говорять про гріхи. Хтось говорить про гріх весело, хтось навіть жартує. Хтось каже, що він настільки вмілий в тому гріхі, ну, там, як кажуть, розвів когось, нажився ще якось. І люди по-різному говорять про гріх. Визнати свій гріх – це сказати про гріх, вказавши себе виконавцем, більше того, засудивши себе. І наведу простий дуже приклад. Закхей. Як ви думаєте, як він дивився на свій маєток до зустрічі з Ісусом Христом? Думаю, що він дивився на цей маєток з абсолютним задоволенням. Міцний, розкішний будинок, влаштоване життя, збудована кар'єра. Ну, що ще потрібно для того, щоб жити? Абсолютно нічого. Ісус Христос заходить в його дім, і цей дім, який був свідоцтвом його успіхів, відразу ж став для нього мовчазним свідком його гріхів. Він дивиться і бачить, що те, я купив через те, що образив того, те, я купив через те, що образив того, а той став без маєтку, а за рахунок нього я збагатився. І він каже перед Ісусом Христом, я винен, я зроблю те і те, щоб загладити свої провини. Люди довкола нього знали, що він грішний, і він знав, що він такий.
Але настав момент, коли він визнав свої провини. Не просто говорив про них весело і з задоволенням. Ні, він подивився на це все з точки зору Ісуса Христа. Тобто, для чого нам потрібно визнавати? Сучасна культура часто збиває наше мислення. Один автор каже так, що сучасна культура визнає тільки дві чесноти. Це успіх і толерантність. Все решта – це тільки шляхи для досягнення оцих двох чеснот. Будь-який гріх, якщо він тебе веде до цих двох чеснот в сучасному розумінні, це не є гріх, це все нормально. І нам потрібно регулярно на основі Слова Божого, в спілкуванні з Богом, переосмислювати своє життя, свої вчинки і знову-знову визнавати свої провини перед Богом. В цьому випадку Йов, про якого ми сьогодні говоримо, в 31 розділі, ще також в 13 розділі, він каже про особливості свого життя. Він каже, я не те, що перед людьми нічого не приховував, я навіть перед Богом нічого не приховував. Він рахував мої кроки, він бачив мої вчинки, і в 13 розділі він вказує такий аргумент. Навіть те, що я хочу мати з Богом суперечку, чи не є це аргументом за мене? Тобто він каже, я перед Богом був абсолютно відкритий, відвертий в усьому, і навіть якщо щось траплялось, я цього не приховував. Ось це є зразок для нас. Друге, чому потрібно, чому варто взагалі визнавати свої провини? Я для цього прочитаю з Євангелія від Матфія, 9 розділ, 11 вірш, і далі декілька віршів. Увидевши то, фарисеи сказали ученикам его, «Для чего учитель ваш ест и пьет с мытарями и грешниками?» Иисус же, услышав это, сказал им, «Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. Пойдите научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы, ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». У мене буде до вас запитання. Скажіть, чи відрізнялися за репутацією митники і фарисеї перед людьми? Відрізнялися. Тобто про одних думали дуже добре, про інших думали дуже погано. Наступне питання. Чи відрізнялися ці люди за своїм становищем перед Богом? Це складніше, напевно, запитання. І хтось скаже, не відрізнялися. Чи хтось скаже, відрізнялися, хтось скаже, не відрізнялися. Але судячи з того, що написано в Біблії, що Ісус каже до цих фарисеїв, схоже, що вони перед Богом були на одному рівні. Просто їхня самооцінка була різна. Митники усвідомлювали, я грішник. І тому вони запросили до себе Ісуса Христа. А фарисеї цього не усвідомлювали. Вони бачили те, що вони виконують, те, що вони роблять, казали, ні, в мене все добре і все благополучно. Ви знаєте, Ісус порівнює гріх з хворобою, яку потрібно не приховувати, не чекати пізніше, коли йти до доктора, і навіть не займатися самолікуванням. Ви знаєте, як на мене, оця ілюстрація з самолікуванням дуже вдало підходить саме до фарисеїв. Вони виконували закон, але не через віру, а просто, щоб Богові довести свою правоту і справедливість. І ось все. Але проблему гріха вони не вирішували. І таким чином вони оцей гріх намагалися якось самолікувати. І це не допомагало зовсім. Тобто для того, щоб прийти і отримати допомогу від Христа своїм гріхом, з відчуттям вини, з відчуттям з тим, що ти не можеш справитися з гріхом, потрібно одне – визнати. Визнати так само, як ти визнаєш перед доктором. Далеко не завжди приємно з доктором спілкуватися. Чому? Тому що він може сказати, здай аналізи, буде питати про твій спосіб життя, скаже, ну спина болить, да? Напевно, малорухливий спосіб життя, чи скаже, щось важке піднімав, чи ну, якісь шкідливі звички були. Тобто потрібно буде відкривати всю свою історію. Так само перед Ісусом Христом, перед Богом чи перед людьми, коли ми відкриваємо, це дуже неприємно, але це вирішує запитання. Ми читаємо в книзі Притч, 22 розділ, 11 вірш, записані такі слова. «Хто любить чистоту серця, у того приятність на устах». Я на цьому зупинюся. Чистоту люблять всі люди. Я не сказав багато, я сказав всі. Навіть хлопцям, які дуже неохайні, коли вони заходять в чисту хату, це приємно. Коли дивишся на полиці, все акуратно складено, це приємно. Але є одна проблема. Не всі люди, далеко не всі. Мені здається, це не стосується якогось розподілу на хлопця і дівчата. Далеко не всі люблять дбати за чистоту.
І особливо, коли справді хлопці збираються там на роботі, орендують квартиру, дуже не завжди трапляється, що все було гарно і охайно. Але ми тут прочитали не про кімнати і не про кухню навіть. Тут написано, хто любить чистоту серця, у того приятність на устах. Ви знаєте, часто ми починаємо дбати про чистоту, коли вже в нас на фасаді пішли тріщини. Сказав щось не те, зробив щось не те, це всі помітили, всі вже знають. І тоді починаєш дбати про щось. Соломон підказує, не так роби. Написано, хто любить чистоту серця, отам, там, де ніхто ще не бачив, не помічає, хто звідти починає дбати про чистоту, в того буде все в порядку. Для мене дуже яскрава ілюстрація з зубами, правда? Буває, чуєш, десь там щось болить, чи варто сходити хоча б раз в рік на консультацію до лікаря, хай огляне. Відтягуєш, відтягуєш до останнього, поки вже ніч не можна спати. Люблять чистоту, але дбати про чистоту не всі люблять. Те саме абсолютно і серцем. Ми любимо, щоб в нас зовні було все гарно, і репутація була гарна. Але Біблія підказує, для цього потрібно дбати в серці, займатися цією неприємною, часто болючою працею, визнавати провини. Це єдиний метод прибирання в серці. Мені дуже подобається Псалом 138. Я думаю, ви всі його знаєте, він починається з тих слів, що Давид каже перед Богом: «Боже, ти все про мене знаєш». І перелічує, і коли я встаю, і коли сідаю, і коли лежу, як я відпочиваю, і коли я в дорозі. Чим закінчується цей Псалом? Він закінчується тим, що Давид каже: «Боже, перевір мене ще раз». Звідки в Давида було це таке абсолютне бажання добиватись чистоти? Я не знаю. Ну, для мене він зразок саме в цьому. Він не був задоволений тим, що Бог про нього вже все знає. «Боже, перевір ще раз мене і вкажи, якщо щось є, я буду далі прибирати». Саул, на жаль, негативний приклад в цьому випадку. Є таке поняття в медицині, як планова і ургентна хірургія. Планова, тобто людина прийшла до доктора, їй поставили діагноз, і в неї є певний час, чи зібрати кошти, чи владнати справи, тоді прийти в лікарню і проведуть операцію. Друге питання є ургентна хірургія. Тобто людину привозять в лікарню, і в неї може стояти питання життя і смерті. Може лік іти на години, чи, можливо, хвилини. Тобто терміново потрібно робити, і загроза набагато сильніша. Так само в питанні провин, як я його вирішую, в останній момент, чи коли мені Бог це підказує і вчасно. Ну, наприклад, Саул, я вже його назвав ім'я. В нього був момент, коли його Бог підказував, радив, попереджував. Він відкладав, відкладав, не хотів це робити. Репутація є, цього все досить. Приходить момент, коли вороги, скрутна ситуація, і Бог не відповідає. Ви знаєте, це було щось схоже на ургентну хірургію. І тут вибір. Хто ближчий? Як виявилось, священник був далі, ворожка ближче. Якщо дивитись з Гілвузьких гір, до Аендору потрібно було обійти стан Филистимський, зайти ззаду, і там був Аендор, там жила та ворожка. Ворожка виявилася ближче, і він пішов до ворожки. Ви знаєте, в таких ситуаціях дуже важко вирішити це питання. І замість того, щоб вирішити це питання в позитивний бік, попросити в Бога прощення, чи ще якось, він ще глибше заглибився в гріх. Гріх, через який він і помер. Бог нам радить лікувати хворобу завчасно, починаючи з серця. Неприємна робота, але вона єдина дає результат. І ще один момент, чому варто вирішувати це питання, визнавати провини перед людьми, перед Богом. Тому що ми читаємо в Євангелії від Луки, написано так: «Народився для вас Спаситель». Дивно, як Бог приходить в світ, в якій ролі. Дозвольте наведу просту ілюстрацію. Уявіть собі, що ви здавали квартиру на 2 роки. Гарна трьохкімнатна квартира в елітному районі міста. Підписали договір, і через 2 роки прийшли до цієї квартири. Як ви розумієте з цієї картини, яку ви бачите перед собою, квартира перетворилася на місце сховиська людей, які зловживають. Наркотики, п'янство. Якісні дерев'яні двері, які ви поставили перед тим, як здати цю квартиру, трохи попалені, трохи побиті ножем та сокирою. Ви дзвоните в квартиру, вам відповідають нецензурною лайкою. Що б ви робили в цьому випадку?
Я забув ще одну деталь. Ви син начальника київської поліції. Я думаю, відповідь дуже проста, що б ви робили. Викликали декілька нарядів чи спецгрупу, і питання було б швидко вирішене. Ви знаєте, Ісус Христос – це більше, аніж син начальника поліції. І коли Він прийшов на землю, Він застав не просто притон. Він, коли прийшов в храм, Він сказав, ви з храму зробили вертеп розбійників. Тобто, замість того, щоб служити мені, ви займаєтесь незрозуміло чим. Бог не прийшов як каральний орган чи як інспектор. Написано, Він прийшов як спаситель. Той, хто хоче спасати. І Бог до сьогодні залишається спасителем. Він той, хто може спасти, хто може з цим справитися. Люди особливо чекають спасителів, коли настає екстрена ситуація. Пожежників чекають, натовп проступається перед ними. Лікарів чекають, натовп проступається перед ними. Працівників МЧС точно так само. Чому? Людина зможе з цим справитися. Бог і сьогодні залишається тим, хто може спасати. Пам'ятаєте, я вже згадував цю ситуацію, коли Адам зустрічається з Богом після гріхопадіння. Чи приємно було Адаму зустрічатись з Богом? Все-таки якось наладилась ця мова, починається розмова. Чи приємно було Адаму? Звичайно, ні. Бог сказав і діагноз, і вирок, і покарання. Але друге, що він зробив, він дав і обітницю, і одежу. Бог так само чинить і до сьогодні. Коли ми приходимо до нього і просимо пробачення, Бог так само робить. Каже і діагноз, і вирок. Якщо потрібно, він призначає покарання. Але разом з тим Він дав нам прощення, надію на прощення, обітниці і дає свої одежі. Бог як діяв раніше, так Він і діє досі. Ще один момент, пам'ятаєте, був один хворий, в домі, де лежало багато хворих. В російському перекладі «Віфєзда», «Дім милосердя», якщо перекладати з оригіналу. Я коли перечитував цю історію і звернув увагу на цю назву, я здивувався – чому так назвали цей будинок? Я б його назвав, якщо на івриті, Бейт-Холім. Ну, лікарня. Там зібрані хворі. Його так і потрібно було назвати. А чому його назвали Дім Милосердя? Та тому, що в центрі було Милосердя Боже, а не ці хворі. Ви знаєте, Бог і до сьогодні ставить в центрі не наші гріхи, не наші переступи, а своє милосердя. І Він готовий прощати для тих, хто визнає свої провини. Я прочитаю ще один текст і буду на цьому завершувати. Це притча, ще 25 розділ, 4 текст. «Відділи примісь від серебра і вийдет у серебряника сосуд». Для того, щоб зробити щось, потрібно прибрати домішки. Це дуже неприємно. Але написано, що якщо видалиш, то вдасться зробити добру посудину. А не видалиш – можеш пробувати робити посудину, але що вдасться, оце вже буде запитання. Я розкажу простий приклад. Мені також дуже важко просити пробачення. І з віком це не стає легше. Напевно, стає ще важче. Недавно мені потрібно було бути на курсах, і я грав на фортепіано під одного диригента, дуже вимогливий викладач. І я дуже переживав, але все ж таки без помилок ніколи не обходиться. І я заграв не по руках, дивлюся, відповідальне місце, дуже чутно це було. І дивлюся, цей викладач аж навіть зблід. Це було на зібранні, відповідальне служіння. І я розумів, що це була моя помилка, моя провина, потрібно підійти, вибачитись, але мені було дуже важко це зробити. Він, ну, і так вимогливо, якщо я ще прийду вибачати, що з того вийде? І я якось відкладав, в день пройшов, і вечором було додаткове заняття для його студентів. Один студент вийшов, другий має заходити, його немає. Я підійшов, вибачився, попросив пробачення. Він, звичайно, пробачив, все нормально. Я звернув увагу, наскільки змінилися наші відносини. Він і став м'якше відноситись до мене. І навіть якщо помилки, все якось простіше вирішувалось. Навіть про життя ми змогли спокійно з ним поговорити. Зовсім все налагодилось. Дуже легко якось закомплексувати на цьому моменті. Особливо, якщо справді якесь відповідальне покарання може бути, чи ще якийсь момент. Але Бог каже, що жоден з інших методів, він не дасть свій результат. Він не допоможе. Тільки одне. Я ще раз нагадаю цей вірш. «Відділи домішки». Коли ми будемо себе перевіряти перед Біблією, в присутності Божій, ми будемо знаходити в своєму серці, або ж взагалі в своєму житті,
багато домішок. Хай допоможе Бог нам не будувати своє життя з домішками, а навпаки, видаляючи їх, мати благословіння від Нього. Амінь.